Байка «Щука» у моїй інтерпретації. На щуку папір судкось написав, уж ніби в озері такое вона творила, що вже ніякого життя ніко не мав. Кого заїла в смерть, кого обдерла, і майже все живое вже пожерла. І мили щуку раз, і в лавурі великим на суд всім рокашом ледвеньки притягли, і взялися судити щуку строго судді, ламали голови, як лем могли. А судді були 2 осла, кобила та й 2 батьки цапи. За прокурора була в них лисиця, а чутка була в лісі, що фрасиця от щуки рибку часто принимала і навшитко очі закривала. Ай, бо тепер вже мусить щось робити, не мож зубатій попустити. І туй готовий вже указ, що щуку найбобовій фраз завадити на сук, обо всі відділи і знали, і дуже ся бояли. Та туй до суддів лишка приступила. «Послухайте мене», – заговорила, «обося всяка тварь бояла, обося відділа і знала, в ріці втопити щуку треба, а най всі потерпнуть від страху». Подняли звірі гвалт до неба і щуку верли у ріку. І у нас так судять, як ту щуку, як імлять злодія за руку, та не в тюрму його ведуть, а крісло другое дадуть.